Канал Бессарабія «Аграрне життя». Продовжуємо контент з овочами. Продовжую знімати овочі. Зараз піде мова за картоплю. Картопля значить Аризона. Середньоранній сорт. Дуже врожайний. Я її саджаю другий рік. Перший рік був дуже незадоволений результатом. В цьому році я вже виправив свої помилки і зробив трошки інакше. Купив більш дорожче насіння. Думаю, що воно так і було. Десь третя-четверта репродукція, тому що потенціал врожайності дивує, радує. Якби результатом довольний. В цьому році в мене була така ситуація, що ми порадилися з керівником і вирішили зробити, якщо хто дивиться турецькі відео, Єгипет, як там вирощують картоплю, то вони там її, Германія, німці, вони теж так роблять, там, де більш піщані ґрунти, вони спочатку нагортають гряду і потім всю гряду саджають картоплю. В цьому році ми вирішили ризикнути і зробили так само. Нагорнули гряду грибнеутворювачем і саджалку загнали, і потім знову грибнеутворювачем пішли після саджалки. Зараз я вам вирву картопля тут не на крапельному зрощенні, на дощуванні. Зараз я ось, бачите, ось один корч я вириваю і продемонструю, що тут є. Один, два, таке щось не дуже, так? Три, ще недоформоване, маленьке. Думаєте, що він там лепе, що він каже? Зараз, о, перший екземпляр, який достойний нашого внимання. Ось такі справи. То ще щось є у землі. Дуже глибоко. Ай, та зараз всі нігті позриваю. Та ось так можна подивитись, яка картопля. Як у відео в Туреччині. Це моя рука. Ось такі картоплинки. І зараз я переїду на ту ділянку, де йде копалка. Де йде копалка? Копалка, польська копалка. Недорогая, которая в интернете стоит 100 тысяч гривен с доставкой. И я вам покажу, какой результат после копалки. Ось мы приехали там, где копают картошку. И вот как бы так. Вот такие картошечки. Это уже прошла польская копалка. Польський копатель, транспортерне. І от то, що ми отримали. Із-за того, що зараз трошки сироватая земля, ми тим, що сажали в гребень, хотіли добитися, ну, повищення урожайності і легкої уборки. Перша задача, яка перед нами стояла, це облегчити уборку картошки, щоб не виворачувати сильну глину. Ну, в общем, от така картошечка. Аризона. Вот она. Сейчас мы ее собираем в мешки. Некоторые покупатели хотят в сетки. Кто желает в сетки, то грузим в сетки. Кто в мешки, тем грузим в мешки. Так что канал Бессарабия Аграрная Жизнь продолжает свою деятельность.
продолжает работу в овощеводстве. Пытаемся модернизировать что-то, пытаемся что-то улучшить, усовершенствовать. Намагаємося прилаштуватися до сьогоднішніх умов праці. Далі буде.